А надзвичайники з настанням холодів узялися перевіряти пожежну безпеку в оселях. Рейди влаштовують переважно у приватному секторі. Там, кажуть, найчастіше трапляються пожежі і переважно у домівках із пічним опаленням. Через неправильне його використання з початку року на Кіровоградщині сталося 70 пожеж, в яких загинуло 4 людей. Під час рейдів рятувальники роздають мешканцям листівки і нагадують найпростіші правила. Пан Віталій живе в приватному будинку на Великій Балці. Пенсіонер вже 40 років, користується газовим опаленням. Говорить, про свою безпеку та дружини дбає. І перед початком опалювального сезону обов'язково перевіряє справність обладнання. Не було ніяких, таких осторожностей. Звісно, соблюдаємо техніку безпеки, як положено, слідимо за всім. Вважає, згадати правила пожежної безпеки не зайве, тому рятувальників слухає уважно. Хочемо дати вам таку листівочку. Небезпечно, так, зрозуміло. Пан Віталій – зразковий господар, кажуть надзвичайники. Втім, такі відповідальні не всі. Люди забувають про безпеку і користуються несправними опалювальними пристроями. Пожежі виникають від замкнення застарілої електропроводки та аварійного пічного опалення. Особлива увага під час рейду до малозабезпечених та багатодітних родин, самотніх та літніх. Їм пояснюють, як уникнути лиха. Треба обігріватися безпечно, застосовувати сертифіковані електрообігрівальні прилади і користуватися безпечно газовим обладнанням. Хочемо дати таку листівку. По електрообладнанню. І правильної експлуатації. Так, і таку листівочку. Дякую. По газу. За статистикою, більшість пожеж трапляється в приватному секторі. В мікрорайоні Велика Балка організували збори, щоб якомога більше місцевих послухали лекцію, як подбати про власну безпеку та зберегти майно. Дуже багато людей у нас, які мають як старих батьків, старенькі живуть самі, є малі діти в сім'ї, є одинокі люди. З ними треба постійно розмовляти про те, щоб не оставляли включений горілки. Пан Віталій цього разу на збори не ходив. Це лишній раз нагадує про те, що не можна бути безпечним або таким неуважним, або як це правильно. Так що спасибо вам ще раз за нагадування. І посмотрели ви самі, що все вроде би все хорошо. Удобно. Рятувальники кажуть, результат від профілактичних бесід є. Люди починають задумуватися про власну безпеку і знають, до якого спеціаліста слід звертатися. Проводити такі рейди будуть протягом всього опалювального сезону. Яна Семнюк, Ілля Зеленкін, день за днем.